Чехи, особисто з якими я знайома, не знали, що ми не знаємо словацької. Вони думають, що ми її розуміємо, тому що ми сусіди, але це зовсім не так. Особливо це торкається людей з центральної і південної України, які далеко від Словаччини. Я особисто з Полтави навіть приблизно не розумію. Мені здається, що в чехів взагалі таке нерозуміння саме українців, української молоді, коли в нас бажання ще з першого курсу навчання, з другого, вже на себе заробляти самостійно. Тому що є якесь таке от бажання бути незалежними від батьків, їм допомогти. Здається, що чехи думають про українців, що вони не настільки освічені, як вони, і вони не мають настільки високого рівня освіти. Тому що як ми приїхали, то вони, по-перше, були здивовані, що ми гарно розмовляємо англійською. Наступного дня були здивовані, що ми розбираємося в тих же темах і на такому ж рівні, як і вони. Мені здалося, що всі вважають, що українці люблять їздити. Та, звісно, у нас багато транспорту і в Ужгороді, і в принципі в Україні, але ми надаємо перевагу ходити пішки. Нам стільки разів радили сідати на метро, на трамвай, тролейбус, казали, які маршрути найкращі, але все-таки ми надавали перевагу пішки йти. Мене вразило, що тут оплата не за сам факт проїзду у автобусах чи тролейбусах або метро. Потрібно платити за час, який ти мусиш проїхати. Я цього не очікувала. Мене дуже сильно вразило те, що в Чехії повсюди дерев'яні вікна. Але я це знала, я це бачила ще в Будапешті, адже це історична спадщина, то це не можна міняти дерев'яні вікна на пластикові. Я думала, що це тільки в центрі, але повсюду, так? І ми ще дізналися про те, що не можна ставити кондиціонери, тобто не можна, щоб воно теж отак от стояло і було видно, тому що це теж негарно і красу затьмарює. Тому це нас здивувало. Тому що у нас в Україні повсюди пластикові вікна, і дерев'яні вікна ми можемо бачити вже на більш таких старших будівлях. Це солодка страва, ця традиційна їхня солодка тридельник. Я взагалі-то думала, що це з Угорщини прийшло. І якось не думала, що це саме традиційна чеська страва. Взагалі дуже сподобалась ця страва, тому що вона солодка. І солодке дуже люблю. Я не знала, що тут, як і в Амстердамі, легалізований канабіс. Мене це здивувало, коли я побачила купу магазинчиків з шишками, де їх продають абсолютно вільно. Я спочатку думала, а це точно легально, а потім мені сказали, що так. Якщо чесно, то після того, як ми приїхали, ми дуже хотіли поїсти щось гаряченьке, якогось супа. Ми прийшли і шукали щось дуже смачне, але ми зрозуміли те, що з супами тут є певний такий бар'єр. Ми знайшли три види супів, і нам не дуже по смаку були ці супи, тому що в супі цибуля сира і морква сира, то ми зрозуміли, що супами тут трішечки не так багато, як у нашій рідній Україні. Наскільки чехи привітні до України? Не знаю, чи так було раніше, але зараз ми йшли, і бачиш, там український прапор, тут український прапор. Ти йдеш з прапором і тобі ламаною мовою, але кричать «Слава Україні!» І це настільки приємно, або «Добрий вечір!» І ти розумієш, що ця людина раніше не спілкувалася українською, для неї це от щось таке дивне, але вони стараються. І дуже дякуємо чехам за таку підтримку. Сьогодні вона насправді дуже важлива для кожного з нас.